Я вітаю усіх на календарі п'ятниця, 10 лютого. В ефірі огляд найважливіших подій Закарпаття. В студії працює Олександра Балах. Вечір добрий. Сьогодні мої колеги розкажуть про таке. Скільки коштує квиток? Підвищення цін. Без автобуса. Шлях додому. Рішення суду. Справа ЦАПа. Наповнення бюджету. Питання децентралізації. Де працювати? Кадровий голод. Армійські реалії. День відкритих дверей. Футзальні змагання. Фінал. Довгоочікуваний випускний. Вручення дипломів. «Укрзалізниця» закупила бракованих запчастин на 20 мільйонів, кажуть у прес-центрі СБУ. Комерсанти свідомо поставили підприємство, комплектуючи, вироблені з грубими порушеннями технічних умов, що, зокрема, значно знижувало термін експлуатації запчастин. При цьому чиновники структурного підрозділу зі свого боку не забезпечили належну перевірку якості товару. За висновками експертів профільних наукових закладів, закупка вказаних комплектуючих могла призвести до надзвичайних подій на залізниці під час вантажних та пасажирських перевезень. Наразі неліквідну продукцію опечатали та передали на зберігання держпідприємства. Міжнародний валютний фонд планує розглянути надання Україні наступного траншу найближчим часом. Про це повідомив у ході брифінгу офіційний представник МВФ Джері Райс. Він каже, у нас пройшли дискусії з українською владою. Ми найближчим часом плануємо представити на засідання Ради директорів об'єднану доповідь щодо третього перегляду програми, а також доповідь щодо економічної ситуації в Україні. Раніше міністр фінансів Олександр Данилюк заявив, що очікує наступний транш від МВФ на початку лютого. У вересні 2016 року фонд схвалив надання Україні третього траншу у розмірі мільярда доларів. Як повідомлялося, для продовження співпраці з Міжнародним валютним фондом Україні потрібно провести пенсійну реформу, скоротити кількість держслужбовців і бюджетників, скасувати спрощенку і відкрити земельний ринок. В угорських та словацьких школах Закарпаття збільшать вивчення української мови. На думку міністра освіти Лілії Гриневич, навчання мовою нацменшин провокує відтік молоді за кордон. Ми повинні збільшити частку вивчення української у школах для нацменшин, щоб дати їм рівні шанси і, зрештою, українських громадян вступати в українські виші, вважає міністр. Гриневич переконана, що незнання державної мови недопустиме. Тому вивчати її у таких школах будуть набагато більше. Нагадаємо, з року у рік закарпатські школярі показують найгірші знання з української мови на знов Україні. І причиною є саме велика кількість шкіл нацменшин. У Києві обговорюють ідею зробити аеропорт Ужгород з виходами на дві держави. В один бік – Словаччина, в інший – Україна. Про це заявив голова Державної міграційної служби Максим Соколюк. Він також відзначив, що в Україні активізуються авіаперевезення. Усе це створює враження і навіть упевненість, що безвіз дуже близько. Міжнародний аеропорт Ужгород припинив роботу у лютому 2016 року. Тоді Державіаслужба призупинила дію сертифіката аеропорту на обслуговування пасажирських авіарейсів у зв'язку із виявленими порушеннями правил безпеки. Відтепер, аби дістатися з одного краю міста до іншого, доведеться платити більше. Закарпатські перевізники укотре підняли ціни за проїзд. Через подорожчання пально-мастильних матеріалів, а також стрибок вартості автозапчастин, користувачам приміського та міжміського транспорту потрібно сплатити за квиток більше на 15-20%, ніж зазвичай. Деталі у сюжеті. У пані Алли із Івано-Франківська день видався не дуже вдалим із самого ранку. Жінка розповідає, прийшла на автостанцію, як це вона робить зазвичай наприкінці тижня, аби придбати квиток додому. І тут із подивом з'ясувала, що за проїзд їй доведеться заплатити вдвічі більше, ніж завжди. Якщо брати так, що я зараз їду в Івано-Франківськ, то білет подорожав на 100 гривень. 100 гривень перебільшили. Ну. Було 100 гривень, 100 з чим-то було, а зараз 203 гривні. Хоча вартість квитка і більша в два рази, ніж зазвичай, жінка із порозумінням поставилася до підняття цін. Каже, що українців вже нічим не здивуєш. Криза. Я не готова платити таку ціну, але доводиться платити. Треба думати, щоб думали вище так. Робили для людей, для блага людини.
Але вже кожен день ціни вище і вище піднімають. Директор автостанції Андріана Екман каже, теперішнє підняття цін закономірне і чекати на нього потрібно було ще з 2015 року. Просто тоді регулюванням тарифів на проїзд займалися обласні державні адміністрації. Однак у тому ж році вони виявилися не готовими швидко реагувати на стрімке зростання вартості пального, яке подорожчало майже удвічі. Тому, коли контроль над тарифами передали безпосередньо самим підприємцям, ціни поступово поповзли вгору. Перевізники ж не можуть працювати собі у збиток. Тому що піднялися ціни на паливомастильні матеріали, піднялися ціни на обслуговування транспортних засобів. Зокрема, здорожчали запчастини на транспортні засоби, але більш детальну вам інформацію може надати перевізник, тому що у кожного перевізника при розрахунку нової таблиці вартості, при розрахунку нового тарифу є обов'язково підґрунтя для цього. До того ж, керівник автопорту наголошує, варто бути уважнішими при виборі маршруту перевізника та часу поїздки. Виявляється, що тут можна реально заощадити. Існує багато різних варіантів, як можна правильно доїхати, тому що зараз жіночка брала квиточок до Івано-Франківську, то є в нас два Івано-Франківська маршрути. Один з їх їде по коротшій дорозі, по коротшому шляху. Відповідно, якщо коротший шлях, то і дешевша зупиночка Івано-Франківська. Якщо автобус їде через берег Білок-Виноградів на Міжгір'я, там є більша довжина шляху цього проїзду по маршруту, то вже й дорожча буде ціна. Тобто пасажири не звертають на це увагу. І є навіть на Ужгород-Трасі один і той же маршрут, але різні перевізники. Один з них підняв на 10% вартість, один підняв на 20% вартість. Журналісти нашого телеканалу продовжать вивчати проблему. Тож про те, що кажуть із приводу підвищення цін на квитки самі перевізники, чи зачепить це пільгові категорії та наскільки зрештою виростуть тарифи, дізнайтеся в підсумковій програмі «7 днів». А тим часом вже кілька років взагалі без сполучення жителі Воловецького села Верхня Грабівниця. Вони щодня долають 4 кілометри, аби дійти до автобусної зупинки у сусідньому селі. У їхній населений пункт автобуси не їздять. Водії кажуть, намотувати зайві кілометри їм невигідно, адже кілька пасажирів не окуплять проїзд. Більше про проблему знають наші журналісти. Від Підполозя до Верхньої Грабівниці 4 кілометри. Якщо проїхати цю відстань можна всього за кілька хвилин, то пішки засніженою дорогою добиратися в десятки разів довше. Місцеві бідкаються, автобуси в село не заїжджають вже 2 роки. Тепер я приїхала з Днієва, маршрутка не було, а зараз що, попутками з 2 дітьми. Тутешні змушені або ходити пішки, або ж ловити попутки. Таксі задоволені не з дешевих, та й водії не дуже хочуть їхати в такі віддалені села. Рену шкільний, якщо хочу взяти. У Підполозя. А з Підполозя вже все, вже там треба добиратися, так, а немає та таксі, та й все. Хоча б один автобус дали в район, щоб рано, пів-сему, і хоча б там біржа, район, не можеш це добрати ніяк. Там біржа, больниця, все в районі. Хоч Велика Грабівниця – село невелике, пасажири є завжди. Хтось працює в районному центрі, а комусь потрібно у Воловець у справах. Немає ніякого зв'язку з районним центром. Людям треба в лікарню, людям треба у соцзахист, в центр зайнятості. І люди 4 кілометри пішки добираються до Підполозя, потім сідають на автобус і добираються у Воловець. Є різні люди різного віку. Є і старші, є і інваліди. Є. Про проблему знають і в районі, каже голова села, та поки вирішити її не вдається. Ніхто з перевізників не хоче заїжджати 4 кілометри, забирати там, грубо говоря, 2, 3 чи 5 людей. Це їм невигідно. Невигідно їм заїжджати і не можна добитися того, щоб включили в маршрут заїзд в наше село, заїзд в Верхню Грабівницю. Вони мені кажуть, що приїду я в Грабівницю, заїду там 2 чи 3 чоловік. Заплатять вони мені до Воловця там 15 гривень, грубо говоря, а я спалю соляри на 60, щоб заїхати в то село. Тож, поки питання з автобусним сполученням висить у повітрі, тутешні змушені шукати альтернативні шляхи його вирішення. Через ожеледицю на трасі Київ-Чоп рейсовий автобус з сполученням Київ-Відень в'їхав у кювет. Транспортна пригода сталася поблизу села Холмок, що на Ужгородщині. Водій автобуса сам з'їхав з дороги, аби уникнути зіткнення з іншим авто. Йому на допомогу прибули працівники обласної служби ДСНС та облавтодору.
Был гололед, начался дождь. Дабы избежать более масштабного ДТП, приняли решение уйти правее в кювет. Для надання допомоги відповідним водію та автобусу було направлено працівників від аварійно-рятувального загону спеціального призначення та державної пожежно-рятувальної частини номер 14 міста Ужгорода у складі 8 осіб і техніків. Зокрема, також залучались і працівники облавтодору у складі 2 осіб та 1 одиниці техніки. У цей час в автобусі знаходилося 9 пасажирів. На щастя, обійшлося без жертв. Після успішної роботи рятувальників автобус продовжив свій рух далі. Апеляційний суд Закарпатської області поставив крапку у справі про обрання запобіжного заходу відстороненому першому заступнику Ужгородського міського голови Іштвану Цапу. Підозрюваний у корупції чиновник вимагав скасувати рішення суду першої інстанції, яким для нього передбачався домашній арешт. Натомість прокуратура і надалі вимагала обрати найсуворіший запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Яким же було рішення суду, далі розкажуть мої колеги. Перенесене засідання у корупційній справі щодо обрання запобіжного заходу відстороненому першому заступнику Ужгородського міського голови Іштвану Цапу розпочалося вчасно. Цього разу вже із новим адвокатом підозрюваний вимагав скасувати ухвалу Ужгородського міськрайонного суду, за якою йому обрали домашній арешт з 8 вечора до 8 ранку. Мотиви у підозрюваного прості. Винувачення так і не довело можливість ризиків уникнути слідства. Та й загалом всю справу Іштван Цап вважає гарно спланованою виставою без відповідних доказів, про що й оголосив в залі суду. Я не розумію, і я не міг там нічого вичитати, як я своїми функціональними повноваженнями міг би нанести якої-небудь шкоди заявнику в процесі викупу ним земельної ділянки, яка, до речі, продовжується з травня місяця. Процедура розтягнута. Рада вже надала йому право викупу. Натомість обвинувачення, як і в суді першої інстанції, вимагає для підозрюваного найвищу міру запобіжного заходу, а саме тримання під вартою. Несподіванкою для всіх стала можливість внесення застави. Прокурор озвучив суму в розмірі понад 2,5 мільйони. Враховуючи ті обставини, які були з'ясовані після подання апеляційної скарги, а саме було отримано декларацію, витребувано інформацію про майновий стан особи, ми вважаємо, що саме сума у розмірі 2 мільйонів 560 тисяч гривень, на думку сторони обвинувачення, зможе забезпечити належне виконання підозрюваним покладених на нього обов'язків. Заслухавши всі сторони, суд іде у нарадчу кімнату. Чекати ж ухвалу присутнім довелося недовго. Вона ж в першу чергу для підозрюваного стала несподіванкою, оскільки колегія суддів апеляційного суду задовольнила апеляційну скаргу саме обвинувачення, однак частково. Ухвалу слідчого судді Ужгородського міського районного суду від 31 січня 2017 року, якою обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту підозрюваного Цапу, скасувати. Випитання слідчого ОВС прокуратури Закарпатської області Угрюнюка задовольнити. Застосувати щодо підозрюваного Цапа Іштвана Юлійовича підозрюваного вчинення кримінального правопорушення, передбачу частини 3 статті 368 Кримінального кодексу України, запобіжний захід у вигляді тримання під варту. Срок дії ухвали встановити до 24 березня 2017 року включно. Визначити розмір застави достатньо для забезпечення виконання підозрюваного Цапа обов'язку, передбачений Кримінальним процесуальним кодексом України, 150 прожиткових мінімумів доходів громадян, що становить 240 тисяч гривень. Як зазначає сам Іштван Цап, 240 тисяч гривень – це все ж таки не 2,5 мільйони. Тож намагатиметься зібрати необхідну суму для внесення застави, хоча і з ухвалою суду не згідний, оскільки вкотре наголошує на підставності звинувачень. Абсолютно не задоволений. Вважав і вважаю, матеріали справи не містять жодного доказу якоїсь, який могли би лягти в основу цього рішення. 240 – це не 2,5 мільйона. Є шанси зібрати швиденько. Зібрати ж необхідну суму підозрюваний має час до 13 лютого, коли судом буде оголошено повний текст ухвали. Якщо цього не зробити, Іштвана Цапа візьмуть під варту до 24 березня поточного року. Зміни у законодавстві пов'язані з децентралізацією, а саме з передачею деяких податків та зборів у місцеві бюджети, полегшили життя населеним пунктам. Щоправда, лише тим, які мають на своїй території підприємства. Детальніше про наповнення сільських бюджетів – Ірина Ковальчук. Верхній Коропець, Кучава, Буковинка, дачні масиви та урочища – такі населені пункти відносяться до Верхньокоропецької сільської ради. Тут проживає понад 3150 чоловік населення. Рівень життя в селі Верхній Коропець, я думаю, сприятливий як для жителів, так і для менших дітей, і для пенсіонерів. Будується, новий клуб буде, вже почали будувати. Нормально.
Питаємо тамтешніх про підприємства на території цих сіл, які наповнюють бюджет. Нема ми сіл в гору підемо. Дошки роблять, ріжуть. Магазин, бензоправка, пікарня у нас є. Три АЗС, хлібопекарня, споживче товариство, фермерське господарство, транспортне приватне підприємство, понад десяток торгових точок – це основні бюджетоутворюючі підприємства Верхньокоропецької сільради. Що йде в бюджет нашої сільської ради, кошти, які йдуть, це є акцизний податок, податок з підприємців. Значить, на території є багато підприємців, але є підприємці, які знаходяться в місті, здійснюють самі з нашої з території підприємці, які зареєстровані на території Верхньокоропецької сільської ради, здійснюють підприємницьку діяльність у місті чи в інших регіонах, але сплачують нам багато. І третім, яким основним джерелом є надходження, це є податок на землю. Верхньокоропецька сільська рада за рахунок надходжень від діяльності підприємств не дотаційна. Бюджет на 2017 рік запланований на рівні 5,5 мільйонів гривень. Тож коштів вистачає і на розвиток. До прикладу, минулоріч відремонтували дороги між населеними пунктами, які відносяться до сільради, а цього року добудують клуб та відремонтують три садочки. Україна – лідер серед постачальників дешевої робочої сили за кордон. Тільки із Закарпаття на заробітки виїжджають близько 80% працездатного населення. На Міжгірщині їх чи не найбільше. Пам'ятник заробітчанам встановили у центрі закарпатського села Колочава. Жінка із дітьми провожджають чоловіка і батька у далеку дорогу. Чому так склалася ситуація у цьому районі, з'ясовували наші кореспонденти. Засоби масової інформації часто говорять про рівень безробіття в країні. Посилаються вони на розповіді самих же безробітних. На Міжгірщині в інтерв'ю нашому каналу жителі сіл не раз скаржилися на відсутність роботи. І саме через це вони нібито змушені або їхати за кордон на заробітки, або зводити кінці з кінцями. Почти всі виїжджають, там все встають, що в школі роблять, і лісники, і все. Другі всі на заробітки виїжджають. У нас в даний час роботи ніякої немає. У нас залишилися в селі тільки пенсіонери, підлітки і інваліди, які не такі нетрудоспособні, які не можуть робити. А які люди хотіли б робити, там немає роботи ніякої. Що цікаво, підприємства району тим часом скаржаться на кадровий голод. На заводах та фабриках дефіцит працівників робітничих професій. Тут чимало відкритих вакансій, констатує директор Міжгірського районного центру зайнятості. Можу виділити таких роботодавців, як товариство «Іролі», яке систематично приймає швачок на роботу, обробників виробів. Є Міжгірська лісокомбінат, котрому також періодично, я би сказав, навіть регулярно потрібні верстатники, потрібні складальники. І на даний момент ми працюємо в тому напрямку, щоб ці робочі місця укомплектувати. Найбільше підприємства в районі – лісокомбінат та швейна фабрика. Питання кадрів, кадровий голод – це на сьогодні, на жаль, як кажуть, питання майже по всій Україні. Зокрема, це робітничий потенціал кадрів, який на сьогодні, на жаль, дуже потрібний, зокрема, і в нашому районі. Оскільки підприємство знаходиться в районному центрі, то для жителів сільської місцевості така робота, вочевидь, не дуже підходить. Хоча фірми і пропонують довіз до роботи чи відшкодування транспортних витрат. Я можу говорити за минулий рік, тому що з нового року вже мінімально виросла, але того року від 3 тисяч, 3-4-5 тисяч, залежно від кваліфікації, роботодавці наші пропонували. До того ж, на Закарпатті розташовані компанії і корпорації зі світовим ім'ям, що пропонують роботу і безкоштовний довіз із Міжгірщини в інші райони. Але й така робота не всім до душі. З іншого боку, для чого йти працювати, якщо можна сидіти вдома і отримувати соцвиплати? Привселюдно про це працівники держорганів не говорять, але не на камеру розповідають, що людям набагато легше оформити собі державну допомогу і займатися своїми справами. Найпопулярніші соцвиплати – з безробіття на біржі, опікунам, для малозабезпечених, багатодітних сімей, матерів-одиначок тощо. А ще додайте до цієї суми 20% так званих гірських надбавок. Разом на життя можна нашкрябати. Тож, поки Україна не навчилася контролювати, як і кому виплачувати державні гроші, громадяни цим вміло користуються. Угорець намагався провести через КПП Тиса 580 пачок цигарок. Перевести контрабандний тютюн іноземець намагався у схованках, які облаштував у порожнинах усіх чотирьох ходових та у ніші нижче легковика. Цигарки та автомобіль вилучили. Загальна сума конфіскату склала понад 97 тисяч гривень. Нагадаємо, що це вже четвертий за останню добу випадок виявлення тютюнових виробів, які намагалися потай перевести через кордон.
24-річний житель Берегівщини намагався продати нарізну гвинтівку за 12 тисяч. Затримали чоловіка під час збуту арсеналу. Зброю та гроші вилучили, а за цим фактом розпочали кримінальне провадження за статтею 263 – незаконне поводження зі зброєю та боєприпасами. Гвинтівку ж відправили на експертизу. Досудове розслідування у справі триває. І сміх, і гріх. В Ужгороді проводять ямковий ремонт. Комунальники просто засипають щебінь у калюжі. Дощова погода традиційно ремонтників не лякає. Місцеві жартують, що вони укотре застосовують надсучасні нанотехнології. У польських Бещадах поблизу Закарпаття блукають голодні ведмеді. На сліди хижаків натрапляють туристи під час лісових та гірських прогулянок. Лісники попереджають, побачивши тварину, слід бути обережним і намагатися уникати зустрічі. Голодні хижаки можуть прийти навіть до людських убійств. Наприклад, у словацьких Високих Татрах ведмеді окупували смітники і лякають туристів. Двох довелося вбити. Також нещодавно захисники природи зафіксували на відео, як бурий ведмідь бродить закарпатськими лісами. Урок зі зброєю у руках. День відкритих дверей влаштували у 128-й бригаді для ліцеїстів та учнів Мукачева. Мета заходу – ознайомити майбутніх захисників вітчизни із реаліями армійських буднів. Що з цього вийшло, знає Сергій Фомін. Затяжна кулеметна черга. Відповідь із Калашнікова. Поблизу чутно потужний розрив гранати. Ще мить і місце бою огортає справжній туман війни. Українські військові починають штурмувати окупований центр міста. Ходять спокійно, ніхто не панікує. Дії взводу виважені і правильні. Десять хвилин перестрілки і справу зроблено. Ворога знищено. Українські військові відбулися малими втратами. Один із бійців отримав легке поранення. Ось через хвилину він вже позує перед камерою. Я думаю, що підрозділ з дня впорався. І загальну оцінку може дати 5 з плюсом. Що можу. Зачет. Хоча виступ і був показовий, а запеклий бій підрозділ 128-ї бригади із умовним супротивником вів холостими, у війнушку тут ніхто не грав. Як розповідають учасники перестрілки, так зазвичай і буває в реальних бойових умовах. Саме так, метр за метром, доводиться звільняти окуповані міста українським військовим. Майже щодня таке відбувається десь в зоні АТО, постійно. Тобто це для нас не щось нове, це не було для показухи, це просто один момент з життя людей, які захищають Україну. Військовим екшеном справа не обмежилася. Для ліцеїстів, учнів шкіл міста та запрошених гостей командування 128-ї гірсько-піхотної бригади разом із військовим комісаріатом підготувало ще багато цікавого. Наприклад, знайомство із технікою. Більшість моїх товаришів прагнуть стати офіцерами. Сподобались танки, зброя. Все дуже сподобалося. Вдалося молоді і поспілкуватися із ветеранами АТО, як, наприклад, із цим снайпером, який, увага, із старенькою СВД на фронті вбив ворога із відстані 1200 метрів. Розуміємо, що секретна інформація про ці здобутки. Скажіть, результати взагалі є? Є, снайпера є, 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 показуй. Дуже себе показують. Дуже багато допомагають в групах, дуже багато. Це вогнева підтримка, так що снайпер – це дуже важлива роль в нашій справі. Заступник командира бригади переконаний, саме завдяки таким відвертим розмовам між військовими та молоддю народжується міцна дружба. Головна ідея була цього проведення Дня відкритих дверей – це, перш за все, розповісти їм, що таке захист вітчизни. Все-таки це конституційний обов'язок кожного громадянина. І рано чи пізно перед любим чоловіком стане питання, що, можливо, прийдеться зі зброєю в руках захищати свою вітчизну. Для того, щоб вони знали, що це, до чого готувалися, поспілкувалися безпосередньо з хлопцями, які приймали участь в бойових діях, подивилися на те озброєння, яке перебувало там. Для цього ми і проводимо сьогоднішній захист. Чи варто говорити про важливість організації таких відкритих дверей? Завдяки подібним заходам, зокрема у Мукачеві, спостерігається найбільша активність призовників і охочі вступити на контрактну службу. У минулому році наш військовий комісаріат призвав 116 хлопців, це на строкову службу, 135 на контракт. У нас найбільші показники в області, тобто Мукачев, Мукачевський район призиває більше всіх, і військкомат в цьому плані
виконує найбільшу нагрузку, десь приблизно 26%, це даємо ми. Є сподівання, що робота військових не буде даремною, як на фронті, так і у глибокому тилу. Адже, як відомо, змінюються солдати, а війни залишаються. В Ужгороді пройшла фінальна частина гри серед аматорів з футзалу. Чотири команди-переможці попередніх ігор зійшлися на нейтральній території. Наші журналісти бачили на власні очі усі моменти запеклої боротьби і, звісно ж, знають, хто виборов першість. Тому за мить Мар'яна Мартин детально розкаже про усе. Розпочали боротьбу за першість у півфіналі команди «Мункач» та «Севлюш» з Виноградова і Мукачева. У перші хвилини тайму команда виноградівських футзалістів забиває перший гол у ворота суперників. А вже до кінця тайму у воротах мукачевців опиняється і другий м'яч. До кінця гри рахунок ведуть уже мукачевці. Відтак гру закінчили з рахунком 4-2 на користь команди «Мункач». Хороший суперник, дуже достойний. Ну, їм сьогодні не повезло. Перший тайм чуть не зібрались, во втором вийшли, доказали, що можемо. Другими на поле вийшли ФК «Алекс» та «Джей-Джей». І знову ж таки на першій хвилині тайму з'являється перший гол у воротах команди з Виноградова – «Джей-Джей». До кінця першого тайму команді «Алекс» вдається вийти вперед з рахунком 3-1. Гра між суперниками була доволі напруженою. Кілька небезпечних моментів були біля воріт обох команд. Емоційно працювали голкіпери, без травм не обійшлось. Другий тайм розпочався не менш жваво та емоційно для команди з Виноградова із жовтої картки та штрафного удару, після якого у воротах команди «Джей-Джей» опиняється четвертий гол, а згодом і п'ятий. Однак на останніх секундах виноградівці таки забивають останнього гола, та ситуації він не змінює. У фінал виходить команда «Алекс» з рахунком 5-2. Мало так сказати, що розчаровані. Підійшли до гри просто не в повному складі. Основні ігроки сьогодні відсутні, на жаль. Але гра показала, що дійсно сьогоднішній наш суперник був сильніший від нас. Відповідно, і такий результат. Будемо старатися настраюватися на слідуючу гру. Вже гра покаже, які результати, які ми підготовлені до сьогоднішнього турніру. У наступних двох таймах зустрілися на полі команда «Джей-Джей» та «Севлюш». Вони розіграли між собою кубок третього місця. Дві команди з Виноградова, а перемогу здобули учасники ФК «Севлюш». Ну і після короткого тайм-ауту у боротьбі за першість зустрілися дві команди з Мукачева – «Мункач» та «Алекс». Мукачівські команди продемонстрували доволі професійну, жваву та цікаву гру. М'яч доволі швидко переходив з однієї частини поля на іншу. Переможний кубок фіналу чемпіонату області з футзалу отримали гравці команди «Алекс» з Мукачева з рахунком 5-3. Сили дуже непогані наші суперники, але у нас сильніші сили, у нас багато вболівальників, цілий зал майже підтримував. Ми один одного підтримували, бо ж ми з одного міста. Власне, це вже не перший кубок команди «Алекс» з Мукачева. Хлопці як команда сформувалися не так давно і вже встигли продемонструвати себе як одна з найкращих команд з аматорського футболу у залі в області. Ми вже три сезони виграємо чемпіонат області по футзалу. Це вже не перший наш, як сказати, трофей. Команда все міняє, все молоді приходять, уходять. Так що розвиваємося. Далі розвиття буде на аматорський у Києві турнір. Так що на перспективу. Є плани. Фінальна гра проходила у рамках обласних змагань за Кубок області. У загальному брало участь 16 команд, розподілених за територіальним принципом на 4 групи. По завершенні команди-фіналісти були нагороджені як грамотами, так і медалями, з чим їх і вітаємо. І перше місце, дуже добре, спортивні боротьби, зайняла команда ФК «Алекс». І звук заступника федерації. Днями в Ужну нагороджували випускників. 129 магістрів із різних факультетів, які закінчили навчання з відзнакою, отримали свої заслужені червоні дипломи. На нагородженні була і наша знімальна група. Детальніше у наступному сюжеті. Ще вчора за партами, а в руках конспекти. Сьогодні на сцені в мантіях з дипломами у руках. Студентам-магістрам, які закінчили Ужну з відзнакою, вручили дипломи. Мансурич Андрій
Більше 5 років студентського життя – отримання знань. І от настав вирішальний день, коли прийшла пора подумати про подальші плани вже дорослого життя. Студентські роки – це познайомитися з новими людьми і завести багато цікавих знайомств, які будуть у майбутньому тобі навіть у професійному цьому напрямку допомагати. Мрії – стати президентом. Так. Ну, це вже після 35 років, тому що такого молодого ще мене не оберуть. На відміну від Івана, магістр філологічного факультету Іванна не планує очолити країну, однак дівчина вже знає, де працюватиме. Більшість по професії, за спеціальністю, інші поки шукають місця в школі, місця редакторами і тому подібне. Особисто я працевлаштована, працюю редактором в Закарпатській обласній універсальній науковій бібліотеці. Майбутні юристи, географи, політологи, філологи навчалися на магістратурі 1,5 року. Закарпатські студенти-червонодипломники цьогоріч одними із перших в Україні отримали документ про освіту. Магістратура у нас до цього випуску тривала впродовж 1 року. Відповідно, річна навчальна програма мала таку кількість кредитів, яка не зовсім відповідала європейській. Тому було прийнято рішення перейти на 1,5-річну або 2-річну магістерську програму. Відповідно, цього разу ми вперше маємо випуск магістрів взимку. Чому? Тому що вони навчалися за 1,5-річною програмою. І кількість кредитів у їхніх дипломах тепер відповідає європейській кількості кредитів. Так що це такі наші перші ластівки. Зі сльозами на очах проводжали у доросле життя магістрів не тільки викладачі. Для батьків цей день дуже радісний. Мама студентки філологічного Марини розповідає, хвилюється, адже, на жаль, не в найкращі часи для України її донька вступає у доросле життя. Зараз важко знайти роботу. Надіюся, що в цей дуже такий складний час в Україні моя дочка знайде себе і думає, що ця робота буде для неї не тільки моральне задоволення, ну, а згодом і матеріальне задоволення. Магістри згадували щасливі миті студентського життя, вітали один одного, прощалися. Зі сцени привітали випускників вузу їхні викладачі, друзі, батьки. А ректор УЖНУ Володимир Смоланка побажав не розгубитися на життєвому шляху. Ми навіть і не можемо уявити, яким буде світ через 25, через 30 років, а яким світ буде через ці 20 тисяч днів, уявити собі ніхто не може. Все залежить від вас. В такий день завжди хочеться дати декілька порад. Послухайте їх, можливо, вони вам допоможуть. Вчіться, удосконалюйтеся все своє життя. Не лініться. Ламайте стереотипи і не бійтеся їх ламати. Не шукайте проторених доріжок. І навіть іноді можу вам тихенько сказати, слухайте не тих, хто навколо вас, і не ваше керівництво, а слухайте себе. Варто додати, цього дня з УЖНУ випустили 129 магістрів, які закінчили навчання із червоним дипломом. З чим їх і вітаємо. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. А що на вас чекає у часі суботи, дізнаєтесь з анонсу. Школа Довгобуд, село в очікуванні, активний відпочинок, зима у горах, подвійне свято, особливий день. Дякую, що залишаєтеся із нашим телеканалом. На сьогодні це останнє повідомлення. Я прощаюся з вами до завтра. Зберігайте спокій та любіть один одного. Бувайте!